говорити про те, що нас найближчий місяць буде всіх бентежити, це вибори. Незалежно від того, чи цікавитесь ви цією темою чи ні, але все одно вона вас, скажімо так, не залишить без уваги. Тому що коли вибори в країні відбуваються, вони відбуваються всюди і вони не можуть бути непомітними. Щоправда, на рівні регіональних медіа це може виглядати дещо інакше, особливо зараз, бо ми маємо місцеві вибори і вони, ну, як ми теж можемо бачити за кількістю людей, які ходять голосувати, то вони найменш популярні, скажімо так. Причому це доволі дивно, адже якщо говорити з такими доволі популістичними формулюваннями, то от президент в моєму житті, наприклад, або там парламент всеукраїнський нічого не вирішує, а якраз місцева влада може допомагати мені вибудовувати якийсь більш якісний формат мого побуту, мого життя в тій моїй маленькій локальній громаді, де я фізично мешкаю. Тому за логікою якраз би місцеві вибори мали б цікавити людей більше, але можливо через те, що ставки і для політиків фактично нижчі, то люди як виборці теж менше цікавляться цією темою. Ну і тим більше вони зазвичай складніші, бо це різні процедури, різні рівні виборів, і з цим треба більше розбиратись, і можливо просто людям трохи ліньки це робити. Я вам сьогодні спробую розказати, почнімо трохи з іншого. Я працювала журналісткою, навчалась на журналістиці в Донецьку, працювала в регіональному виданні і теж постійно працювала з тематикою виборів. Після 2014 року я приїхала до Києва, але, власне, теж працюю з тематикою виборів і тепер трохи не зовсім в журналістиці, а в комунікаціях. Я працюю комунікаційницею громадянської мережі «Опора». Це громадська організація, яка має мережу по всіх регіонах України, спостерігачів. Але я працюю комунікаційницею, і, власне, ми фактично пишемо про те, що не спостерігали наші спостерігачі. Фактично, навіть пробачу в громадській організації, я виконую функції журналіста громадської організації, журналістки, і, відповідно, продовжую свій там основний фах, який ще в університеті здобула. Тож, сьогодні ми поговоримо про те, взагалі, як ми в «Опорі» пишемо новини, тому що ми, наприклад, новини всі про вибори пишемо, відштовхуючись виключно від журналістських стандартів, від етичних норм, практик. Ну, тобто, як повноцінна редакція працюємо. Якісь новини ми самі пишемо, якісь отримуємо з регіонів і, відповідно, редагуємо. І тож, на прикладі «Опори» поговоримо про те, як можна писати про місцеві вибори. Отже, зараз я пошерю екран, і ми подивимось. У мене є такі слайди, вони, може, не зовсім вам будуть цікаві. Це, скоріше, як підказки мені, про що я хотіла з вами говорити, щоб не забути послідовність. Добре, тож поговоримо про місцевий вибор. Насправді, єдиного якогось рецепту про те, як зробити так, щоб твої матеріали читали або там дивились, в залежності від того, в якому медіа ти працюєш, ну, не існує єдиного рецепту успіху для всіх. У кожного він свій, проте є ряд підходів, які можна використати, спробувати використати і таким чином отримати плюс-мінус бажаний результат. На мою суб'єктивну думку, важливіше не стільки розказувати про якісь там політичні, не знаю, перипетії, а скоріше важливо показувати саму виборчу кампанію з усіх боків і роз'яснювати процедури виборцям, навчити виборців робити ті речі, які, власне, входять в їх функціонал як виборців. Не стільки важливо говорити там про того чи іншого політика, як на мене, скільки важливо говорити на виборах про демократію. Таким чином, ми одразу зі старту знімаємо питання, як я можу писати або там знімати свої матеріали, і щоб вони не відголосили якоюсь агітаційним елементом, щоб навіть я, попри те, що там працюю постійно в медіа, усвідомлюю, що ну я не роблю джинси і все решта, але може виглядати так, що інколи матеріал може бути дещо агітаційним. Тільки через те, що ми про когось згадуємо, про когось у нас немає інформації, ми про нього не згадуємо, ну, тобто через ряд різних чинників. Інколи грішать журналісти з цим. Тож,
питання про те, що все ж таки головне у виборах, то, на мою думку, якщо я буду говорити і описувати в своїх матеріалах безпосередньо процес демократії, процедури виборів, які є, пояснювати їх людям, це буде набагато корисніше, власне, для всіх виборців, ніж я просто описувала, хто з яким політиком має якісь протистояння. Чи, ну, звісно, це теж важливий елемент опису, умовно кажучи, того ж виборчого процесу, але все ж таки, якщо в основу ставити виборця, то це приносить більший вплив постфактум, в сенсі, що ти робиш свою роботу і відчуваєш елемент того, що ти щось корисне взагалі в цьому світі робиш. Я вам теж на прикладах наведу, як ми це робили минулого року під час минулих двох кампаній виборчих. І це, я вважаю, одним із найбільш успішних інформаційних кампаній, які були в опорі. І я вам на прикладах і на цифрах, власне, про це трошки розкажу. Як розібратися у нововиборчому законодавстві? Всі ми знаємо, що виборчий кодекс був прийнятий наприкінці 2019 року, але в 2020-му в нього вже вносилися зміни, потім була спроба ще раз вносити зміни. Ну, тобто, законодавство динамічне, навіть попри те, що існують міжнародні стандарти, що засади основні не мають змінюватись впродовж року до початку виборчого процесу, у нас ці засади, скажімо так, були недотримані, виборчі законодавство у нас змінилось влітку, тобто буквально там за кілька місяців до виборів. Але, тим не менш, законодавство змінюється, і воно велике, об'ємне, і з ним треба якось ознайомлюватись. Тобто, якщо коротко запитати, як розібратись у новому виборчому законодавстві, і коротко відповісти – ніяк, з огляду на те, наскільки все швидко плине. Але якщо говорити про це серйозно, то люди, які працюють в медіа, вони часто не є експертами безпосередньо вузькопрофільними, наприклад, у виборчому законодавстві. Яким чином я, як журналіст регіонального видання, можу знайти для себе можливість ефективно та якісно працювати на виборчому процесі, висвітлювати його, і при цьому, не будучи сивочолим експертом, як кажуть, з виборчого законодавства? Є кілька опцій. Звісно, можна почитати виборчий кодекс, але він величезний. Мало хто на це має час і натхнення. Якщо говорити простіше, то можна ознайомитись, якщо шукати простіші способи, то можна ознайомитись із допоміжними матеріалами. Зараз Центральна виборча комісія готує цікаві інформаційні матеріали, у них багато графік, вони доволі ефективно зараз почали комунікувати різні етапи виборчого процесу, а також профільні організації. Зокрема, якщо говорити про опору, то ми також випускаємо і відео-експлейнери, і статті з інфографікою, щоб люди могли розуміти, власне, різні етапи різних виборчих процедур. Звісно, оскільки ми профільна, наприклад, організація, і Центральна виборча комісія теж доволі профільна у своїй специфіці роботи, то у нас наші матеріали пояснювальні, вони все одно доволі складні можуть бути для виборця. І тому кожному журналісту треба, якщо це є бажання робити якісно свій контент, то треба опрацьовувати його і переробляти у форматі, який буде зручним для споживання вашої цільової аудиторії. Тобто треба уявляти реально добрим, промальовувати собі портрет вашої аудиторії і саме для цієї уявної людини розповідати, переповідати факти і інформацію іншу, виходячи з потреб цієї аудиторії і, власне, каналами комунікації, які зручні тощо. І якщо ще говорити про один простий спосіб швидко розібратись у виборчих процесах, це календарний план, який затверджує Центральна виборча комісія перед кожними виборами. Вони затвердили його напередодні початку виборчого процесу, і там в нього винесені основні моменти з усього виборчого процесу. Тобто, якщо ви не є там експертом громадської організації, яка займається спостереженням детально, і вам не треба аж геть глибоко вникати в процедури, там, я не знаю,
формування територіальних виборчих комісій чи ще щось подібне, а вам достатньо знати про це поверхнево, але мати якесь про це уявлення загальне, щоб пояснювати своїм читачам чи глядачам, то, відповідно, вам допоможе календарний план, бо там дійсно зібрані, скажімо так, основні моменти всього виборчого процесу. І можна таким чином, якщо ви, наприклад, працюєте з різними тематиками, але хочете спеціалізуватись на темі виборів або політики у вашому регіональному ЗМІ, то дуже зручно планувати свої матеріали саме з огляду на календарний план. Таким чином ви можете не лише висвітлювати процес, а ну, передбачити, умовно кажучи, про що, в який тиждень будете писати, і це доволі зручно в контексті взагалі будь-якої роботи, і зрозуміти заздалегідь, які вам знадобляться коментарі, від кого, заздалегідь шукати контакти, тобто це доволі спрощує достатньо роботу. Звідки брати інформацію? Ну, це, звісно, офіційні сайти, тобто сайт Центральної виборчої комісії, сайти органів влади, сайт поліції, соціальні мережі, бо люди часто поширюють інформацію про те, що там відбувається. Але, ну, всі ж ми розуміємо, що ну, питання перевірки – це вже інше питання, але якщо ми говоримо саме про те, що може бути джерелом інформації, то от локальні групи якісь вашого регіону – це теж дуже помічні, можуть бути у тому, щоб отримати інформацію. Різні групи у Вайбері або Телеграм-канал, канали тощо. Суб'єкти виборчого процесу, тобто це безпосередньо кандидати і партії, профільні громадські організації і інші засоби масової інформації, які також або спеціалізуються, наприклад, на виборах, або, можливо, навіть якісь всеукраїнські видання, якісь загальні можуть видавати матеріали, а ви можете шукати натхнення для того, щоб робити матеріали подібної тематики, але спеціалізуючись виключно на своєму регіоні. Про що можна писати? Ну, це теж про, звісно, тут я коли готувала, тут врахувала і попередні, скажімо, ті етапи виборчої кампанії, які вже відбулися, але загалом про це теж можна говорити, бо, наприклад, ті ж виборчі комісії постійно змінюється склад, і це питання, до якого можна постійно повертатись. І, до речі, це теж цікаві моменти відслідковувати, наскільки відсотків від початкового складу до моменту виборів, наскільки відсотків змінилась виборча комісія, тому що це теж показник не тільки для новини, умовно кажучи, а для того, щоб копнути глибше і подивитись, наприклад, чи наскільки ефективно партії готують своїх членів комісії, або чи потрібно нам взагалі в Україні запровадити ідею все ж таки професійної роботи членів виборчих комісій, тобто щоб їх не призначали партії, не делегували для цієї роботи, щоб ці люди на постійній основі, на оплачуванні працювали з року в рік, одні й ті самі люди, наприклад, на виборах різних рівнів. Підбірки різні можна робити, агітації, заходів, про заміни я вже, власне, говорила, різні маніпуляції, махінації, про підкуп виборців, про чорний піар. Можна говорити про матеріально-технічне забезпечення комісії, тому що це теж завжди з року в рік, які вибори не відбувалися, це теж завжди проблемний момент. Доступність виборчих дільниць для людей з інвалідністю, це теж завжди проблема, бо у нас дуже маленький відсоток дільниць взагалі можна не звати доступними, можливо, тільки ті, які побудовані там в якихось нових школах, які будували вже за новими державно-будівельними нормами, і там враховані якісь елементи, які можна вважати більш-менш доступними. Напади на кандидатів, ну, не тільки на кандидатів, взагалі на всіх, на спостерігачів, на журналістів, на різних суб'єктів виборчого процесу, мітинги, концерти, статистика порушень і заяв, наприклад, дуже ефективно можна працювати з поліцією, в цьому сенсі брати у них коментарі і відстежувати безпосередньо, як відбувається розслідування тих чи інших злочинів, щодо яких, наприклад, потенційних злочинів, щодо яких, наприклад, до поліції писали заяви, і відстежувати навіть в післявиборчий процес, наскільки ефективним було розслідування, скільки з цих злочинів, скільки з цих заяв, перепрошую, дійшли до суду, скільки судових вироків, зрештою, було, бо у нас доволі мало взагалі людей,
людей як професійних, я маю на увазі експертів, там, медійників або громадських активістів, хто цю статистику має, і це, мені здається, на регіональному рівні було б неймовірно цікаво і корисно, бо мало хто таке робить, це доволі унікальні елементи можна робити в своїх матеріалах, якщо досліджувати такі тематики. Адміністративний ресурс доволі поширений. Я думаю, ви, можливо, ознаки адміністративного ресурсу вже могли бачити на цих виборах, які вже фактично тільки почалися, ще до виборів були елементи, які, в принципі, можна було б визначити саме такими. Ну, там, і дуже ще цікава тема – політична реклама в соціальних мережах. Якщо ви знаєте, то з 19-го року Facebook, ну, і пов'язаний з ним Instagram, відповідно, запровадили таке поняття для України як політична реклама. І в регіонах, мені здається, це взагалі було б дуже круто робити якісь добірки і цікавитись, скільки політики місцеві витратили на рекламу в соціальних мережах, і чи відзначено, з якого фонду чи офіційно вони ці гроші заплатили, чи відзначено це буде потім в їхніх деклараціях, тощо, тощо. І насправді це доволі специфічна тема, можливо, не всі легко її розуміють, але вже є навіть там різні ресурси, які допомагають в цьому розібратись. Тобто, якщо вас цікавить така тематика, і вона теж доволі специфічна для регіону, бо мало хто з такою темою працює, і, в принципі, доволі зручно було б на ній робити якісь ексклюзивні матеріали і аналітичні статті різного роду і порівнювати, наприклад, як політики представлені в грошовому еквіваленті в соціальних мережах в оплаті реклами. І чи чесно вони її маркують як політичну рекламу, бо це теж важливий елемент. Як не треба писати? Ну, це такий жартівливий елемент. Не треба писати тер виборчком, не в сенсі, що я маю щось проти цього слова, хоча воно, в принципі, мені не дуже подобається. А це про те, що до людей треба говорити тією мовою, яку вони розуміють. Бо середньостатистичний громадянин України не знає значення слова тервиборчком, скоріше за все. І ваша аудиторія, ймовірніше за все, теж його не дуже знає. І коли журналісти, особливо часто цим грішать на центральних телеканалах, говорять в своїх в новинах, власне, в своїх сюжетах говорять такі формулювання. Вибори – це і так доволі складна тема, а з такими формулюваннями вона перетворюється в складну і нецікаву від того, що вона стає ще складнішою. Тому треба прагнути до того, щоб говорити мовою своєї аудиторії. Що ще? Ну і тут, як приклад, я навела виборчий бюлетень, модель виборчого бюлетеню, яку ми з колегами якраз розробляли, коли був тільки були прийняті правки до виборчого кодексу і був закріплений законодавчо, нова форма була закріплена у виборчого бюлетеня. І ми з такою моделлю виборчого бюлетеня ходили, теж опитували людей, як їм зручно чи незручно голосувати. В інтернеті це один з найбільш, певно, поширених за останні часи наших постів, бо нова форма бюлетеня, а люди досі все одно не знають, як її заповнювати. У нас були і відеоролики, пояснення на цю тему, але я про те, що якраз важливо пояснювати людям процедури, бо попри те, що ми там щодня про це розказуємо, все одно будуть люди, які про це ніколи не чули. І ваша аудиторія, вона не виключення. Якщо навіть ви в 10 останніх номерах писали про те, що буде нова форма виборчого бюлетеня і треба буде голосувати галочкою, а потім вписувати трафаретом поряд ще й номер кандидата, то все одно знайдуться люди, які цього не прочитали і не почули. Тому не треба лінуватися, зайвий раз варто теж повторити це. Але штука в чому, що якщо ми повторюємо одне й те саме, це може бути нецікаво. Тому треба шукати якісь нові формати, щоб це було цікавіше. Тобто якийсь креатив робити. Ну, от ми, наприклад, якщо бачите, поназвали всі партії і прізвища кандидатів, повигадували якось тематично. Пов'язане, наприклад, з фруктами там, або з якимись овочами, або іншими видами їжі. І, відповідно, у нас в кожній партії, якщо там партія стосується яблук, то в яблучній партії у нас всі прізвища якимось чином пов'язані з яблуками. І це, в принципі, доволі такий креативний підхід нам спрацював дуже добре, бо він допоміг вірусному поширенню нашої картинки, нашого бюлетеню, і це теж сприяє впізнаваності бренду в тому числі. Тут, до речі, нам
колега пише, передає питання, і він каже, що допомогли шаблони нових бюлетенів, це стане великою проблемою на цих виборах. Ну, власне, так, я ж про що кажу, що скільки разів ми не розказували, як голосувати, все одно знайдуться ті люди, які не чули і не бачили, і не знають, як голосувати. Тому треба повторювати, повторювати і повторювати. Часу не залишається все менше, тому повторювати треба інтенсивніше. І насправді те, як голосувати, як правильно заповнювати новий виборчий бюлетень із новою виборчою системою, розповідати набагато важливіше, ніж про те, хто з кандидатів з іншим кандидатом чубився, чи якісь у них є непорозуміння, чи ще щось. Ну, це теж, звісно, важливо, знову ж таки повторюсь, але висвітлення виборчого процесу все ж таки і позиція виборця в цій ситуації, вона набагато важливіша, як на мене. Якщо ми говоримо про опору, то я вам наведу зараз приклад, як ми попрацювали в 2019 році, саме в контексті інформаційної просвітницької кампанії. Ми, як я вже казала раніше, фактично робимо велику медійну роботу невеликою командою. І таким, але минулого року це дало нам просто надзвичайно величезний результат. Якщо ніхто ніколи не чув про опору, ще кілька слів скажу, що це громадська організація, яка існує майже 15 років, є представники в кожній області, тож якщо вам раптом треба буде якось з кимось поговорити про вибори і захочете з кимось про, не знаю, порадитись, можливо, щодо там навіть якихось матеріалів, то наші представники і спостерігачі теж завжди відкриті, я думаю, вони не відмовлять в цьому. Це громадська організація, яка чи не єдина в Україні займається незалежним, рівновіддаленим від всіх суб'єктів виборчого процесу об'єктивним громадським спостереженням на всіх етапах і дає висновки щодо того, чи відповідають ці етапи нормам і стандартам міжнародних виборчих процесів, ті, які прописані вже дуже багато років в різних міжнародних документах. І в міжвиборчий процес ми також намагаємось вдосконалювати законодавство виборче, безпосередньо з яким ми потім працюємо під час виборів. І, можливо, ви теж чули про процедуру зміни виборчої адреси, яка якраз вчора закінчилась, останній день був, коли можна було змінити виборчу адресу. Це теж одне з наших дітищ. Ми 5 років працювали над тим, щоб це стало можливим для більше ніж 5 мільйонів виборців в нашій країні, внутрішньопереміщених осіб, внутрішніх трудових мігрантів та людей без з офіційно зареєстрованого місця проживання, щоб вони теж могли голосувати на місцевих виборах за місцем фактичного проживання, а не за так званою пропискою в паспорті. Ну і, власне, просвіта виборців – це оцей компонент, яким більше за все я, власне, в роботі займаюся. Минулий рік для нас був дуже інформаційним, у нас було багато інформаційних колаборацій, і це допомогло нам дуже ефективно розказати про вибори величезній кількості людей. Якщо говорити про новинний журналістський елемент, то на кожні вибори у нас працює мережа журналістів, ну вони взагалі називаються комунікаційниками, але фактично вони виконують повноцінну роботу журналістів. Вони пишуть новини про те, як відбуваються виборчі процеси в їхніх регіонах. І ми минулого року за 2 виборчі кампанії написали більше 3000 новин на сайт з регіонів, ну і з центрального офісу. Таким чином, ми ще, оскільки робимо ексклюзив, бо мало журналістів в регіонах роблять якісний контент про вибори, бо мало людей спеціалізуються, скажімо так, на виборчих питаннях. І відповідно, ну вони, можливо, часто не хочуть шукати додаткових можливостей, додаткових інформаційних приводів, окрім офіційних якихось, які лежать на поверхні, і не дуже часто риють вглиб. І відповідно, через це у нас дуже наші комунікаційники створюють якраз ексклюзивний контент журналістів, які, в принципі, ви б могли теж створювати і були б хорошою конкуренцією нашим комунікаційникам. Таким чином, загалом би ринок медійний в регіоні зростав, як мені видається. В тому числі, зростав, розвивався, я маю на увазі. Що політична журналістика, вона була б затребуваною, і це
Ми менше спостерігали, переробили, умовно кажучи, оглядів джинси або інших якихось таких речей, а мали більше якісної просвітницької журналістики, яка дійсно допомагає виборцям розбиратись про з тим, що пропонують кандидати, як голосувати, які процедури ще необхідні для того, щоб проголосувати тощо, тощо. Ми маємо 500 тисяч користувачів сайту за минулий рік унікальних. У нас багато збільшилась кількість підписників в соціальних мережах на 18 тисяч. І суть в чому, що у нас багато було колаборацій, як я вже казала, з медіа, з великими, і через це ми змогли донести інформацію до величезної кількості глядачів. Зокрема, ролик про підкуп виборців побачили майже 18 мільйонів глядачів. Майже 6 мільйонів переглядів роликів соціальної реклами в соціальних мережах і 12 мільйонів переглядів програми «Вибори не вибори». Це теж один з елементів, як подавати інформацію цікаво. Ми подумали, що вибори – це важка тема і важко в ній всім розбиратись, тому треба якийсь більш легкий варіант подачі. І ми придумали таку версію, як журналісти будуть набагато простіше пояснювати якісь важливі елементи виборчого процесу. Ви можете загуглити «Вибори не вибори», у нас вже вийшло 3 сезони, у нас вийшов такий міні-серіал, кожна серія там десь до 10 хвилин. І ми в цьому міні-серіалі спочатку розказували про, відповідно, президентські вибори, їх особливості, парламентські вибори, і вже відзняли і показали місцеві вибори і їхні особливості. Там якраз є про всі основні елементи, і в тому числі виборчого процесу, відповідно, орієнтуючись на які, в тому числі, можна запланувати собі якийсь графік виходу матеріалів власних. Ну і минулого року, якщо ви знаєте, то рекордна кількість людей змінили виборчу адресу, а запит, як перевірити себе у списку виборців, вийшов у топ-10 пошукових запитів Google за рік. І, відповідно, я в цьому теж вбачаю абсолютно нашу заслугу. Звісно, не тільки нашу, як одну з, скажімо так, бо велика кількість громадських організацій, медійників, вони спільно створювали контент і поширювали його, і це допомогло людям дійсно краще дізнатись про виборчі процедури, які існують, і скористатися ними. Оце, власне, я знову ж таки повертаюся до тези про те, що головна мета – це все ж таки розказувати про вибори, а не про те, як хтось з кимось в протистояння вступає з політиків. Все ж таки, виборець має стояти на виборах на першому місці. Про зміну виборчої адреси, про яку я вже згадувала, хочу просто такий екскурс зробити щодо того, що ми 5 років до цього йшли. І тобто нам всі 5 років треба було вигадувати якісь нові методи і підходи, щоб розказувати про одне й те саме. Бо насправді, ну, якщо всі, здається, вже чули про одне, ну, про зміну виборчої адреси, і ти в 10-те вже намагаєшся перевернути до цієї теми увагу, то це не дуже цікаво, об'єктивно кажучи. Бо здається, що всі вже про це чули. Але насправді, знову ж таки, повертаємось до тези, що все одно завжди знайдуться люди, які чують це вперше. І от 5 років ми добивались того, щоб ця правка потрапила до законодавства і зміна, і можливість голосувати на місцевих виборах і на всіх інших видах виборів за місцем фактичного проживання стала реальністю для великої кількості виборців. Але нам треба було докласти неабияких зусиль, аби постійно про це розказувати і розказувати цікаво. Тому ми вигадували, окрім просто матеріалів, ще ряд різних моментів. Тобто робили акції. Треба одну хвилинку почекати. Тож, ми намагались всі 5 років робити тему цікавою для широкого кола читачів, глядачів, і щоб ніби не повторюватись, але навіть говорячи про одне й те саме.
Це були різні законопроекти. Один не реєструвався і не був прийнятий, і не розглядався. Другий був зареєстрований, довго не розглядався, і зрештою таки не був прийнятий, і теж не винесений на голосування. Потім була ціла епопея з виборчим кодексом, величезна кількість правок, майже в 4 чи в 5 разів більше, ніж обсяг самого виборчого кодексу. І ми, відповідно, ходили на всі засідання робочих груп, які розглядали ці правки. Ну, тобто, це повноцінна така робота, рутинна доволі, але вона все ж має теж свій фінал, і він прекрасний, в тому числі в інформаційних матеріалах, бо ми також були єдиними, хто ходив на ці засідання. І, відповідно, ми мали ексклюзивний матеріал щодо цього. Можливо, він не дуже широкій аудиторії може бути цікавим, бо це все ж таки доволі юридичні аспекти тощо. Але, маючи цей масив інформації, можна робити якісь великі матеріали або, я не знаю, відео, або ще якісь, і вигадувати якісь нові форми і подавати кожного разу матеріали з доволі нової позиції. Тож, якщо говорити коротко про поради, то можна зазначити, що якщо працювати системно на репутацію, тобто не ставити джинсу, відповідно, не використовувати якісь мотиваційні з боку тих чи інших політиків опції, то це сприятиме тому, що кожного разу, коли ви будете писати на цю тему, вас сприйматимуть серйозніше, експертніше виглядатимете тощо. Варто, тут є формулювання «формуй хороших експертів», воно більше стосується якби організації, але тут нашої організації маю на увазі. Але тут це можна використовувати якби до себе. І незалежно від того, на яку тематику ти пишеш або знімаєш, то експерт – це не тільки про тему, про яку йдеться, а взагалі про подачу. Бо, зрештою, якщо у нас не було експерта з, не знаю, наприклад, з відеомонтажу, то ми можемо його або найняти, або відправити якусь людину, наприклад, на навчання, да, і вона буде розвиватись в цій сфері, і вона стане свій контент подавати інакшим способом, що сприятиме тому, що її контент, її матеріали краще розходитимуться. Тобто більше людей зможе дізнатись про те, що людина пише чи знімає. І це, знову ж таки, до теми, що часто журналісти вважають, що вони написали матеріали, на цьому їхня робота закінчена. Насправді, матеріал потім живе окремим життям, і твоя робота з поширення цього матеріалу, вона теж є одним з ключових елементів в сучасному світі в роботі журналіста, так чи інакше. Відкритість до експериментів – це якраз про нові форми, не лінуватися комунікувати. Це стосується того, що інколи інформаційні приводи у нас під ногами, а ми їх не помічаємо, бо лінуємось. Бо, наприклад, ми полінувались перевірити інформацію, яку нам скинули, не знаю, в групі Viber'у серед, не знаю, батьків-першачків, наприклад, чи ще в якихось таких, ну, нібито сумнівних місцях, але це може бути дійсно хороший інформаційний привід, а ми не розкрутили його, не отримали ексклюзив тільки тому, що полінувались прокомунікувати це питання. Ну і треба підтримувати тяглість зв'язків. Це я щодо того, що журналісти і різні експерти з громадських організацій, вони часто, не люблю це слово, але за великим рахунком використовують одне одного в хорошому сенсі цього слова. Експерти хочуть, щоб про їхню організацію чули, і про них, як про експертів, чули, а журналістам потрібна людина, яка б давала більш-менш нейтральний якийсь коментар на фоні, наприклад, двох сторін конфлікту, особливо, якщо це політичний конфлікт, тут особливо важливо, щоб експерт був дійсно нейтральним. То підтримувати тяглість зв'язків журналістів між собою, які пишуть на одні теми, тобто не бути ворогами, а дійсно якось комунікувати і адекватно вибудовувати співпрацю вашого кола людей, які там пишуть на подібні тематики або там працюють в різних виданнях і пишуть на подібні тематики тощо.
то це дуже важливий елемент, бо це може допомагати в роботі, а не насправді, як багато хто думає, забирати роботу чи уводити, умовно кажучи, засоби для існування. Також однією з проблем в регіональних медіа, зокрема, є те, що інколи люди знаходять цікаві, ну просто перлини, цікаві інфоприводи, але не вміють їх подавати. Не тому, що вони там погані журналісти чи не вміють щось робити, а просто не вистачає брак часу, брак натхнення вигадати нову форму подачі, щоб це дійсно зазвучало по-новому. І інколи в людей в редакціях немає окремих людей, наприклад, хто малює інфографіку чи робить якийсь такий візуальний контент, який би допомагав в поширенні цієї інформації. Але насправді є дуже прості інструменти, які можуть допомогти людині самій зробити до свого матеріалу якісь елементи візуалу і цим також сприяти поширенню цієї інформації. Зокрема, на колінці можна зробити різну інфографіку в різних або будь-які інші колажі чи фото, ну, обробку фото якось провести. Це є багато сервісів. Ми, наприклад, найчастіше в роботі користуємось цими, які тут зазначені, Canva і Instagram. Ну, і дехто ще використовує Creo, бо там можна робити міні-відео в стилі GIF анімації. Підбір кольорів – це важливий елемент, бо часто людина навіть з найкращих побажань хоче зробити гарну інфографіку, але не розуміючи елементи дизайну, вона робить, ну, робить інфографіку так, що, якщо чесно, на неї неможливо дивитись. Тобто інколи краще інфографіку не робити, якщо вона виглядає дуже погано. Не в сенсі, що у людини поганий смак чи ще щось. Просто тут все ж таки це теж окрема тема, треба розуміти принципи і підходи, і хоча б користуватись тоді підбором кольорів, якщо у вас немає часу пройти якийсь спеціалізований курс про графіку і як має виглядати взагалі візуальні компоненти в рамках одного об'єкту. То варто хоча б, я ж кажу, користуватись підбором кольорів, щоб це спрощувало сприйняття для тих, хто буде переглядати ваші матеріали. Ну, хочеться трошки вже проговорити тези, про які до яких я торкалась. Я говорила про те, що треба чітко уявляти, хто твоя аудиторія, намалювати навіть фактично портрет цієї людини і чітко розуміти, як її подавати, якою мовою, як їй буде зрозуміліше і зручніше сприймати твою інформацію. І не боятись в тому числі використовувати якісь елементи впізнаваності мем-культури або для вірусності вашого контенту. Звісно, коли ми говоримо про медійні матеріали, можливо, ну, ми ж говоримо про журналістські стандарти, але якщо ми говоримо про оформлення і, наприклад, подачу цих же матеріалів в соціальних мережах, то, відповідно, дописи до цих матеріалів можна якось ефектніше подати і таким чином, не даючи жовтих заголовків чи якось іншим чином не маніпулюючи з інформацією, можна отримати більший ефект від того, що більше людей зайде на твою новину і подивиться, і почитає. Ну і постійно треба вчитись новому, дихатись, зрощувати в собі експертність в тих напрямках, які вам подобаються. Я б вам хотіла ще показати кілька прикладів, теж, які ми робили минулого року. І мені для цього знадобиться відкрити відео. Дорогий мій щоденнику. Сьогодні мій начальник сказав, що якщо я і мій відділ не проголосуємо за його кандидата, то він звільнить всіх з роботи. Та він не може звільнити, якщо я за нього не проголосую, розумієш? Є багато способів розказати світу про виборчі порушення. Але один справді дієвий. Повідомляйте у поліцію та повідомте опорі.
ви знали, що люди продають свої голоси на виборах всього за 500 гривень? Ви дивитеся телемагазин. І сьогодні ми розкажемо, що ще ви зможете придбати за таку смішну суму. Крем з прополісом від натоптишів. Ви більше ніколи не почуєте про мозолі. Набір диско-шарів. Відтепер жодне свято у вашій родині не буде сумним. 5-річна підписка на газету «Сад та город». Ось і телепрограма є. Надувне рожеве крісло. Скоро літо. Тільки подумайте. І нарешті 500 гривень ціна голосу Валєри у другому турі виборів. А можливо і ваша? 5 років життя разом з президентом, якого він не обирав. Всього за 500 гривень. Твій голос безцінний. Не продавай його. Прийди на вибори 21 квітня. Більше інформації на сайті «Опори». О, слышь, братишка, а куда спешишь? А, возьми тут за Слимака, да? О. Повідомляйте про виборчі порушення в поліцію та повідомте опорі. От, ну і це приклади того, як можна теж подавати інформацію про те саме, про ну, мало цікаві якісь виборчі процеси, але подавати її весело так, щоб люди звертали увагу на це і все ж таки були проінформовані. І тут мені колега перекинув питання. Ну, і, по-перше, є репліка про те, що візуалку має робити дизайнер, в якого очі і руки на місці. Ну, з одного боку, в ідеальному світі так, це і має бути, але знаючи реалії регіональних видань, можна точно сказати, що мало в кого є подібні можливості, і тому доводиться викручуватись самостійно. І один з виходів, як самостійно вкручуватись, це якраз ряд онлайн-сервісів, які реально на колінці допомагають зробити більш-менш пристойного вигляду якийсь дизайн візуальної інформації. Тож, запитання таке. Як аналізувати діяльність кандидата, який ще не зареєстрований ЦВК, але вже веде агітацію від початку кампанії? Ну, перше, варто зазначити, що кандидатів не ЦВК реєструють, а ТВК, територіальні виборчі комісії, на цих виборах, на місцевих безпосередньо. І як її аналізувати? Ну, як мінімум, про неї треба говорити, а потім, коли людина, як про неї, про потенційного кандидата і про таку активну агітаційну діяльність. А потім, коли людина буде зареєстрована і буде подавати звітність про фінансові витрати, теж прекрасні журналістські матеріали дослідження будуть про те, чи відображені всі ці витрати в звітах вже на той момент кандидатів. І яким чином, звідки гроші, власне, якщо чесно кажучи, якщо простіше кажучи. Друге запитання. Як писати про порушення, якщо зібрати докази, дуже складно, все відбувається не публічно. Наприклад, видача сертифікатів пенсіонерам на лікування зубів на 500 гривень в одному зі штабів у Костянтинівці. Хороше запитання. Ну, як зібрати? Треба знайти пенсіонера, який з вами поділиться цією інформацією. Ну, от, власне, це ж про те, що ви ж звідки ж знаєте цю інформацію? Тобто, є можливість, значить, знайти людину, яка не тільки вам розкаже, а ще й допоможе отримати якісь записи. Крім того, якщо у вас навіть є підозра, що десь відбувається виборче порушення, завжди можна звернутися до поліції. Я розумію, що від поліції ви потім отримаєте доволі сухий коментар, але все одно це вже коментар. І відповідно, якщо поліція відкриє провадження і розслідування розпочне, то
це теж елемент дієвої журналістики, те, що називається не просто журналістика споглядання, а журналістика дії, коли ви своїми матеріалами, своїми діями змінюєте суспільно, зрушуєте суспільні процеси і змінюєте життя людей довкола трішечки, але все ж таки на краще.